На цю тему мене навів один із патронів, недотичний до екстремальних професій або війська. Він висловив бажання побачити в одній з ігор, яку я оглядав, більше реалістичного бою. Кров, кишки, оця вся тема. І саме в цей момент, згадавши, як ще в АТО на старому ноутбуці більшість моїх побратимів обирали пограти у напівмультяшний Borderlands замість псевдореалістичних шутерів, зрозумів, що про це можна поговорити. А саме про емпатію як явище загалом і її прояви у різних аспектах життя. Але до чого тут новий Assassin's Creed і новий персонаж, про якого було стільки істерії в інтернеті? Цікаво? Тоді розбираємо. Корінь проблеми – відсутність досвіду. Що таке взагалі емпатія? Можливість співпереживати іншій людині, уявити себе на її місці, зрозуміти її проблеми, психологічний і фізіологічний стан. Якщо кажемо про базові штуки, це коли тобі банально кажуть «я так втомився на роботі». А ти відповідаєш «розумію тебе, друже, відпочивай». Якщо це сказано не через звичайну ввічливість, а людина реально згадала, як також була дуже втомлена, це емпатія заснована на досвіді. Звичайно, ще існує емпатія заснована на аналізі, коли ти намагаєшся зрозуміти стан людини, який співпереживаєш, і вже потім зрозуміти її відчуття. Але сьогодні не про це. Емпатія, яка засновується на досвіді, відіграє дуже важливу роль для нашого виду. Бо такі ми вже є. Так сприймаємо та аналізуємо світ. Так будуємо свою особистість через досвід. Людина, яка не переживала конкретний досвід, який переживає інша, не факт, що зможе співпереживати і зрозуміти цей досвід повноцінно. І це непогано, це просто факт. Ми тут поки не згадуємо про психопатів і вроджені особливості емпатії, це окрема велика тема. Але цей факт про емпатію і досвід впливає на багато непорозумінь, конфліктів, несприйняття одне одного навіть серед людей, нібито об'єднаних більш високими цілями. Наприклад, наше суспільство в якийсь момент начебто вже досягло консенсусу. Ми всі різні, але ми всі українці, і ми за перемогу України. Водночас далі все одно відбулося роз'єднання проактивної, проукраїнської спільноти. У тих же соціальних мережах це можна відслідкувати буквально за 5 хвилин. Феміністки проти правих традиціоналістів, військові проти цивільних, середній клас проти тих, хто заробляє менше, розділення за віком, за побутовими проблемами, у розумінні навіть базового, здавалося би, поняття перемоги. І, звичайно, навіть не потрібно згадувати політичні вектори і вподобання. Дроблення, дроблення, дроблення. І одна з причин – нерозуміння досвіду інших, проблема з його сприйняттям, якщо відкинути ворожу пропаганду, якої теж немало. Однак можна згадати безліч випадків як індивідуальних, так і глобальних, коли спільний досвід однаково не допомагає емпатії, розумінню та співпереживанню. Тут вже діє суб'єктивність і безліч інших чинників. Культурні і соціальні особливості, вплив психічних розладів, політика, ідеологія тощо. От є людина, яка пережила, наприклад, такий страшний стан, як перебування у заручниках. Але вона має так званий стокгольмський синдром, який насправді все ще більше теорія. І от для неї важко зрозуміти таку ж людину, яка була в цьому стані, але не відчуває емоційну прив'язаність до свого нападника. Тому схожий досвід не завжди дорівнює емпатії. Наш цифровізований час додав ще більше проблем, але мало хто розуміє їх корінь. Так нещодавно побільшало кількість скарг вчителів середніх класів, зокрема у США та ЄС, на поведінку учнів. Деякі юні школярі проявляють незвичну жорстокість. Наприклад, морально знущаються із вчителів, що пережили рак або втратили рідних. Таким вчителям їхні учні кажуть, що краще вони померли б, або що їх загиблі родичі зараз у пеклі. Самі школярі кажуть, що це лише жарти і пранки. Основною проблемою вважають те, що такі діти виросли з айпадами, смартфонами в руках. Мовляв, в інтернеті надивилися жорстокості, і тут важливе уточнення – ні, це неправда. Основна проблема таких дітей якраз відсутність досвіду через емпатію. Не гаджет винен у такій поведінці, а те, що батьки чи ті, хто їх заміняє, замість створення умов отримання цього досвіду просто давали дитині в руки
руки планшет, щоб вона їм не докучала. Звідки взятися тій емпатії, коли дитина не має достатнього досвіду, а її батьки до того ж не поспішають її чомусь навчити, наприклад, розказати про якісь моральні норми. Як вона зможе зрозуміти почуття інших, переживання втрати, наприклад, коли замість того, аби купити їй хом'ячка, собаку, кішку, рибку хоча б, і навчити доглядати за нею, і пояснити, що тварина теж відчуває біль, страх, задоволення тощо, їй вклали в руки пристрій альтернативної реальності, яка не може симулювати дійсність на достатньому рівні. Дитина вчиться з того, що в неї є, що їй дадуть на прикладі інших, бо самостійно вона нічого отримати не може. Це проста думка, але деякі батьки в наш час зовсім безвідповідально до цього ставляться. В моєму дитинстві було все більш-менш збалансовано. Час на навчання, вулиця, друзі, прогулянки, соціалізація. І час проведений за комп'ютером. Але якби я жив тільки ним, це б сильно спотворило моє розуміння реальності. Що і відбувається зараз із дітьми, про яких щойно згадав. Гаджети, пристрої не роблять із дитину беземпатійну особистість. Це робить відсутність виховання батьками, відсутність передачі досвіду та навчання бути людиною вдома. Так, це дивно, але вчити бути людиною теж треба. І емпатія – одна з важливих соціальних навичок, яку можна розвивати у такий спосіб. Однак необхідно розуміти, багато відеоігр мого часу, особливо сюжетно орієнтовані, теж не пасли задніх. Вони створювали між геймером і персонажами на екрані невидимий емпатійний зв'язок. Створювали ситуації, де тобі хочеться допомогти іншим, хоч і віртуальним, але людям. Що пізніше якоюсь мірою, принаймні мені, допомагало розуміти інших в реальності. Але згодом з'явилися ті, кого я називаю Ubisoft – королі псевдоемпатії. Знайомтесь, Ясуке. Так звуть нового головного героя гри в Assassin's Creed Shadows, яка виходить восени. Якщо ви якимось чудом не знаєте, ця конкретна гра буде про феодальну Японію кінця епохи Сенгоку. Тобто, простіше кажучи, Ясуке буде єдиною темношкірою людиною на всю Японію, де і будуть відбуватися події гри. Гра про вбивцю, асасіна, чия суть змішуватись з натовпом, бути непомітним для всіх навколо і ховатися в тінях. Якось нелогічно, але то таке. Багатьох, хто взагалі вказав на цю нелогічність, уже називають расистами. Чи є це для мене проблемою? Ні, бо взагалі вже не граю в асасинів. Ще два нюанси, які збісили гравців. Перше, на ранніх стадіях розробки гра, про що повідомив один зі звільнених співробітників Ubisoft, мала одного протагоніста-японця. У нього навіть було прізвисько – Яструб, і вже розробили зовнішність. Можете бачити на екрані. Зараз же в парі з Ясуке, за іншими свідченнями, буде жінка-японка, щоб не було так сумно гравцями з Японії, які чекали гру цієї франшизи про свою країну 15 років. Зазначу, що практично завжди в асасинах протагоніст був місцевим, етнічно тієї країни, території, де відбувається гра. Тобто концепт було змінено в процесі під впливом сучасних культурних тенденцій, а не для якості. Бо зрозуміло, що персонаж, якого розробляли у 2014 році, був би більш природним для цієї гри, ніж створений пізніше. Це звичайна логіка. Це те, що збісило абсолютно більшість, особливо японців. Їх, до речі, назвали расистами за те, що запитують, чому Ясуке репрезентує їхню країну у франшизі. І уявіть, тих японців, які це питають, називають привілейованими білими людьми. Так, вам не почулося. Азіати тепер білі в нових методичках воук-культури. Ми дійшли до цього моменту історії. Усе це розробники і сценаристи Ubisoft називають історичною справедливістю, бо Ясуке – це реальна людина, яку перевезли з собою португальці на своєму кораблі в Японію. Про нього відомо не так багато, тому можна багато додумати. Але судячи з риторики представників Ubisoft, Ясуке буде відігравати важливу роль у сюжеті, пов'язаному із становленням японської державності того часу. Щоб не здавалося вам голослівним, знайшов трет науковця-спеціаліста, який вивчав Ясуке, використовуючи історичні документи. І він вже після перегляду трейлеру може сказати, що Ubisoft дуже дивно себе поводять і у своїй інтерпретації соціального та історичного впливу Ясуке. Але можете почитати самі і вирішити для себе. Але то таке.
Гра ж і так не дуже претендувала на історичність. Друге, прагматичне. Нова гра Ubisoft у повному цифровому виданні для нас, геймери, буде коштувати $130. Для України майже 3000 гривень. І буде вимагати постійного онлайну. Однокористувацька гра постійного онлайну. Я повторив це, щоб самому зрозуміти цю маячню. Хоча на момент запису вони вже це скасували, і гра має бути онлайн лише під час установки. А ще навіть є конспірологічна теорія, що Ubisoft спеціально за допомогою персонажа Ясука відволікають нас від факту, що вони подуріли і хочуть більше наших грошей. Але це не валідно, бо таку ціну вже отримала раніше анонсована гра Зоряні війни Outlaws. Але і тут мені байдуже на ці причини, чому багатьох так образила Ubisoft. У мене є претензія значно більшого масштабу, яка для гравців гірша у всіх аспектах. Починаючи десь з третьої частини Асасина, Ubisoft поступово знищує те, над чим працювали сотні, тисячі сценаристів відеоігр у всьому світі. Вони знищують емпатичний зв'язок між гравцем і персонажем у своїх відеоіграх. І те, що їхні ігри до того ж непогано розкупають, принаймні донедавна розкупали, надихає інших розробників робити те саме. Досі пам'ятаю історію Еціо Аудіторе да Фіренце, який з молодого пройдисвіта протягом свого життя ставав виваженим вбивцею. Те, з якими втратами та з якими труднощами він зіткнувся на своєму шляху. Його історія на своєму піку у Revelations і досі моя улюблена сюжетна арка та гра у всій величезній франшизі Асасинів. Усе, починаючи з першої його психотравми і до кінця його шляху, зв'язувало мене з цим персонажем. Так що я досі побоююсь ще раз проходити цю гру, а точніше трилогію, щоб не зіпсувати собі ті старі спогади і враження. Без пафосу одного з кращих сюжетних зображень персонажа. Еціо хотілося співпереживати, Еціо відчувався людиною, і головне, Еціо викликав безумовну емпатію. Те, чого так сьогодні насправді мало у великобюджетних відеоіграх. Та те, чим вони славилися якихось 10-20 років тому. І справа тут навіть не у правдоподібності. Ми всі розуміємо такий концепт, як ігрова умовність. Коли, наприклад, персонажу не треба їсти і пити, або коли чуємо його думки, наче він їх озвучує сам, приглушено, або оповідач тощо. Це художні прийоми, без яких неможливо уявити сюжетні відеоігри. Проблема в тому, що сценаристам у великих студіях стало або начхати, або їх змушують, чи вони добровільно жертвують зв'язком геймер-головний герой на користь будь-чому іншому. Наприклад, тому, чи відповідає персонаж сучасним різноманітним квотам, а такі зараз уже існують. Колір шкіри, гендер, сексуальна орієнтація, загалом належність до меншин тощо. І коли ти фокусуєшся на цьому, а не на зв'язку гравець-герой, і тобі кажуть, що це пріоритет, вгадайте, чи страждає створення героя, його можливість вплинути на емоції гравця. Дуже сильно страждає. Ну або це все просто мода, тренд. Десь після четвертого Асасіна, той що чорний прапор, мені щоразу ставало все менше цікаво дивитися, слухати і цікавитися персонажами франшизи. І не тому, що я не намагався. Ох, скільки зусиль доклав, аби всидіти хоча б 10 годин за Вальгалою. Бо це одна з моїх найулюбленіших епох: скандинавські походи, вікінги, пантеон богів на чолі з Одіном. Але кожен персонаж, від головного героя до якогось англійського вельможі, робили все можливе, щоб це було максимально нудно, переказуючи годинами по колу одне й те саме. Бо вони тепер не персонажі, вони тепер функції. Функції дати завдання, функції для побудови маршруту з точки А до точки Б, функції розтягування часу гравця, щоб він довше був у грі і чекав, поки нарешті стане круто. А такі моменти були, просто їх десяток на всю гру довжиною в кілька сотень годин. А якщо гравець залишається, значить більша можливість впарити йому набір броні за пару доларів в онлайн-магазині у, нагадую, однокористувацькій сюжетній грі. Чому ж так?
Повертаємося до початку нашої розмови. Емпатія через досвід домінує в людях. Емпатія через уявлення себе в ситуації, до якої ти не міг бути дотичним ніколи і ніяк, це абсолютна меншість випадків. Колись сценаристи це розуміли. Тому сюжет був у простій парадигмі, щоб гравець будь-який чи умовна проста більшість міг зрозуміти біль, радість, ненависть, страх і будь-які інші емоції персонажів. Як? Створювали ситуацію, які могли перекликатися з досвідом звичайної людини нашого часу. Втрата близької людини через хворобу чи нещасний випадок, намагання досягти успіху у кар'єрі чи службі, любов в її різних проявах до іншої людини, батьківщини, сім'ї, нації тощо. І головне тут не ускладнювати, при тому не дуже спрощувати. Показати, як воно було б плюс-мінус у реальності. І реакцію персонажа на це. Це ті гачки, які спонукають вірити в інші, вже фантастичні частини сюжету. Як ото, наприклад, у галактичну війну в Mass Effect, чи про ту ж давню війну тамплієрів і асасинів, причина якої у різному розумінні того, що краще для людства – свобода чи тоталітарний порядок. Зараз же персонажі в тих же асасинах можуть абсолютно по-тупому реагувати на смерті близьких, на дурні вчинки союзників, на події в сюжеті, це взагалі окрема тема. Або, що певно найбільш гидке, сюжет став функцією для грінду і виснаження гравця у грі, щоб він швидше купив крутий шмот у магазині. Ну от серйозно, те, що я побачив на одному зі стрімів Вальгалли ще до повномасштабного вторгнення. Йде вікінгський корабель річкою в Англії. Так, саме йде, бо пливе гівно, а кораблі ходять. Вітрило корабля ЛГБТ-райдуга, веселка. Один із вікінгів каже, що християни якісь дурні, бо вірять в одного бога. А головний герой відповідає йому: не треба бути таким ворожим до цих людей, треба поважати їхню культуру та віру. А потім, через 5-10 хвилин, вони грабують храм, вбивають священників і селян, і до того ж радісно кричать у процесі. Це п***ець. Assassin's Cringe. Багато хто може сказати, що Байек із Origins теж був нічого таким протагоністом. Актор озвучки відігравав на всі 100. Та й сценарист постарався. В принципі, згодний. А що ще ви пам'ятаєте, окрім Байека з Origins? Ну, ще піраміди і дюни. Небагато, правда? Ми з редактором ще можемо згадати, як я спеціально дратував крокодила і бігав від нього. Усе. Одіссея теж згадують дві речі: пісюн Зевса і жарт про око і дупу козла. Краще б не пам'ятав. А з другої частини досі пам'ятаю багато, не кажучи вже про Revelations. Тому що співпереживання працює. Замість цього у сучасних асасинах сюжет створюють на видимості емпатії, її псевдопроявів. Тобі треба співпереживати цим персонажам, бо вони кажуть, що їм сумно, але ніяк інакше це не проявляють. Тобі треба співпереживати іншим персонажам, бо вони наче як за все хороше проти всього поганого. Але знов таки, це просто слова. Тобі треба щось відчувати, бо сценарист так сказав ротом чергового 150-го ноунейм персонажа, в яких ти вже заплутався. Бо їх кидають в тебе наче кулі-кулемет. А ти вже не знаєш, хто, кого, навіщо. Емоції описують, а не виражають. Персонажі радіють там, де ти плакав. Подвигами називають те, що ними не є. І все це з фоновою мораллю, яка не могла бути в людей минулого, яка притаманна лише сучасним меншинам і сучасним ідеологіям. Абсурд. Ну от, може ви скажете, приведи приклад багатобюджетної гри, де зараз не так. Окей, пограв трохи в Привида Цушіми. І просто офігів, це правильно зроблений Assassin's Creed. Такий, яким він міг стати після пригод Еціо, якби Ubisoft хотіли робити ігри, а не монетизацію. Усе від геймплею до сюжету прекрасне. І навіть сюжет, який багато хто називає найслабшою ланкою, змусив мене співпереживати японській жінці похилого віку, яка жорстоко вбила людину. Розумієте? У мене нема нічого спільного з нею, але сценарій
сценарист так реалістично показав її горе втрати і жагу помсти, що коли вона рубала неозброєного монаха, а протагоніст не втручався, єдина моя реакція була: ну я б теж в стороні постояв, бо вона має моральне право це зробити. Знаєте, що найсмішніше? У цій грі у головного героя є кінь, і в нього харизми більше, ніж у всіх персонажів Вальгалли разом взятих. Звичайно, у Цушіми не рівень Red Dead Redemption 2, де кінь – це практично кращий друг Артура Моргана, але тут видно зв'язок Джина, головного героя, і коня, як вони ділять їжу, сплять у полі, штовхають один одного граючись і тримаються одне одного. Підсумовуючи, я зневажаю ігри Ubisoft не за їхню цінову політику чи монетизацію. Це капіталізм і всі хочуть їсти і спати не на вулиці. Я зневажаю ігри Ubisoft не за воук-культуру і шкіру персонажа чи його політкоректність. Колись багато хто в Європі був захоплений харизмою нацизму і обіцянками комунізму. Такі штуки дуже швидко захоплюють свідомість не дуже розумних людей. А зараз це воук, от і все. Такий час. Я зневажаю ігри Ubisoft за те, що це паскудні відеоігри, які іграми назвати, зробити їм комплімент. Подібні ігри знищують один із головних компонентів відеоігор – зв'язок персонажів і гравця через історію і геймплей. І найгірше, що цей тренд вони та Electronic Arts зробили популярним серед інших розробників. Тому відеоігри, які загалом гарні, але які не назвеш шедеврами, тепер ми вважаємо чимось феноменальним. Бо сміття від тих, хто раніше рухав індустрію вперед, стало забагато. Висновки. Це перше відео про емпатію, а друге буде тільки якщо ви будете активні під цим відео. Тоді я розкажу більше саме про досвід військових та як і чому їхня емпатія відрізняється. А щодо Ubisoft, знаєте, на архівному каналі є огляд і розбір однієї з найцікавіших стратегій нульових років. А це був час піка цього жанру – World in Conflict. Робила його студія Massive Entertainment. Роками чекав на продовження, аж тільки потім дізнався, що цю студію викупила Ubisoft і дала завдання робити Tom Clancy Division. І ця гра була непогана, бо це кооперативний лутер-шутер, а до них не так багато вимог. Однак у мене не зникало відчуття, що гру робили з-під палки. А зараз цей розробник під головуванням Ubisoft робить гру Outlaws у франшизі Зоряних війн. І мене розриває зсередини, якщо ви розумієте, про що я. З одного боку, розумію, що то вже не та команда, що робила World in Conflict. За 16 років там тільки назва залишилася від тієї команди. І те, що Ubisoft буде обмежувати їх у творчості, і ціна у гри жахлива. Але пам'ять про ту захоплюючу стару стратегію навіює думки. Ну, це ж не внутрішня студія як така, а окремі підрозділи з адекватною репутацією. І сюжетний, і геймплейний трейлери прикольні, може в них вийде. От чесно, напевно, це крайня гра Ubisoft, яку я можливо куплю, але це не точно, і пограю, якщо вона виявиться адекватною. Звісно, базове видання, бо не мільйонер. Однак на всю Ubisoft загалом мені вже гидко дивитися, тому новини про їхнє можливе банкротство я сприйняв, звичайно, не радісно, але не як якусь трагедію для індустрії, до якої ми всі з вами дотичні. Студії та видавці, які впроваджують негативні явища в ігри, мають зникати. А оці прояви меншовартості, ой, вони в свою нову онлайн-дрочильню додають українську, як добре, купуйте! Або київський офіс працює над грою, так що нам треба їх підтримати, треба залишити в минулому. Вони роблять це для заробітку, а не безкоштовно, і їхні ігри в сучасному конкурентному просторі мають доводити, що вони варті ваших, зазначу, немалих грошей. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні. І де я жартую дідівські жарти про МПЗ і бюрократію в армії. Доєднуйтеся.
Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і BuyMeACoffee. Потім розрахуються з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.